Вітаю на Константі. За плагіат та написання робіт за допомогою чату GPT будуть нові санкції. Верховна Рада підтримала законопроект про академічну доброчесність, передає судово-юридична газета. Цей закон стосується буквально всіх – студентів, вчителів, викладачів, науковців, будь-кого, хто пише різного роду наукові роботи. А це і нардепи, і судді, і силовики, міністри і так далі. Але мені здається, що закон недаремно хочуть прийняти якнайскоріше. Адже він здебільшого направлений на перевірку дипломних кваліфікаційних робіт дисертацій. Тобто це ті роботи, грубо кажучи, на підставі яких особа отримає освітній ступінь – бакалавра, магістра, доктора філософії і так далі. І те саме стосується конкурсних робіт для вступу на навчання. Так як в Україні в 2024 році на вступні до магістратури та аспірантури зареєструвалося практично в два рази більше осіб, ніж зазвичай, влада намагається відсіяти тих, хто таким чином намагається отримати відстрочку від мобілізації, підвищуючи мінімальний бал ЄВІ для зарахування або вимоги до вступних конкурсних робіт. Але, з іншого боку, подібні жорсткі правила щодо плагіату встановлені в ЄС, США і так далі. Це сприяє підвищенню рівня та престижності освіти. Але, як би там не було, переходимо до розбору самого закону. Починаємо. Верховна Рада 6 червня ухвалила в першому читанні, тобто до законопроекту ще можуть бути внесені правки до другого читання, законопроект номер 10392 про академічну доброчесність, зареєстрований 8 січня у парламенті великою групою депутатів на чолі зі спікером Русланом Стефанчуком. Законопроект передбачає відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту і плагіат у науковій діяльності. Зокрема, тим особам, які мали плагіат у своїх роботах, можуть запропонувати добровільно відмовитися від присудженого наукового ступеня чи вченого звання. Закон буде поширюватися, зокрема, на наукову, науково-педагогічну, викладацьку діяльність, навчальну діяльність здобувачів освіти, діяльність, пов'язану зі створенням, рецензуванням, науковим редагуванням академічних творів, вступні випробування під час вступу до закладів освіти, наукових установ, діяльність осіб, що залучаються до проведення олімпіад, турнірів, конкурсів, змагань та інших заходів змагального характеру. Діяльність, пов'язану із присудженням наукових ступенів і ступенів освіти, присвоєнням вчених і педагогічних звань, кваліфікаційних категорій. Також здійснення процедур внутрішнього та зовнішнього забезпечення якості освіти тощо. Для здобувачів освіти встановлюється, що кожне навчальне завдання має бути виконано самостійно, крім випадків, коли його виконання передбачає участь декількох осіб або правилами виконання відповідних завдань дозволено отримати допомогу від інших осіб, використати допоміжні матеріали та засоби, мережу інтернет тощо. Визначено, що особа не може вважатися автором академічного твору, якщо він сформований або згенерований за запитом особи комп'ютерною програмою в автоматичному режимі. При використанні в академічному творі частин, згенерованих комп'ютерними програмами, цей факт має бути зазначений автором із зазначенням методики формування або посилання на відповідну комп'ютерну програму чи її опис. Кожен заклад освіти, наукова установа, зобов'язаний мати визначену своїм внутрішніми актами систему забезпечення академічної доброчесності. Заклади освіти, наукові установи зобов'язані здійснювати перевірку відсутності ознак порушень академічної доброчесності в академічних творах, які вони видають, або які оприлюднюються у заснованих ними виданнях. Керівники закладів освіти, наукових установ та їх структурних підрозділів зобов'язані забезпечувати функціонування системи академічної доброчесності. Забезпечення академічної доброчесності під час присудження ступенів, присвоєння звань, присвоєння підтвердження кваліфікаційних категорій.
Кожен академічний твір, на підставі чи з урахуванням якого відбувається присудження наукового ступеня або ступеня вищої освіти, має бути перевірений на предмет відсутності ознак порушень академічної доброчесності. Встановлення факту порушення академічної доброчесності є підставою для відмови у присудженні відповідного наукового ступеня – ступеня вищої освіти. Рішення про відмову у присудженні освітньої кваліфікації ухвалює екзаменаційна комісія закладу вищої освіти наукової установи, а про відмову у присудженні наукового ступеня – спеціалізована вчена рада. Види порушень академічної доброчесності. Відчуження авторства, академічний плагіат, приписування авторства, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, недоброчесне оцінювання результатів навчання, несамостійне виконання завдання, недозволена допомога, академічний саботаж, схиляння до порушення академічної доброчесності, інституційні порушення академічної доброчесності. Додаткові види порушень академічної доброчесності можуть визначатися спеціальними законами у сфері освіти і науки або закладами освіти, науковими установами. Санкціями, що можуть бути застосовані до здобувача освіти за порушення академічної доброчесності, є: перше – виховні заходи реагування на порушення академічної доброчесності, відвідування тематичних занять, урок, лекція, курс, тренінг тощо з академічної доброчесності та або академічного письма, усне попередження про необхідність дотримання академічної доброчесності та можливе притягнення до академічної відповідальності, письмове попередження, повторне виконання завдання, інші виховні заходи, визначені внутрішніми актами закладу освіти наукової установи. Друге – заходи в межах притягнення до академічної відповідальності. Повторне проходження відповідного освітнього компонента освітньої програми. Повторне проходження оцінювання, включаючи підсумкове оцінювання або атестацію. Позбавлення права брати участь у конкурсах щодо отримання стипендій, грантів, участі в програмах академічної мобільності на певний строк. Відрахування з числа осіб, які здобувають освіту за державним чи регіональним замовленням. Позбавлення на певний строк пільг з оплати навчання та або інших пільг, наданих закладом освіти науковою установою. Позбавлення академічної стипендії на строк до одного навчального року. Виключення зі складу вченої ради з позбавленням права бути членом вченої ради на певний строк. Відрахування здобувачів фахової передвищої освіти, крім осіб, які одночасно здобувають повну загальну середню освіту, а також осіб з особливими освітніми потребами. Відрахування здобувачів вищої освіти, крім осіб з особливими освітніми потребами. У разі встановлення факту академічного плагіату, фабрикації чи фальсифікації у кваліфікаційній роботі, на підставі якої було присуджено ступінь вищої освіти, така особа позбавляється відповідного ступеня вищої освіти у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Санкціями, що можуть бути застосовані до вступників, учасників конкурсів за порушення академічної доброчесності, є: припинення участі у конкурсі, скасування рішення про результати конкурсу в частині, що стосується особи, яка порушила академічну доброчесність. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!